Очевидно, що найприємнішим, напевно, взагалі в цьому виставі буде оголошення переможців національного конкурсу благодійного розвитку. І хочу вам сказати, що у нас цього року переможці такі, що ними абсолютно можна пишатися. Отже, увага, офіційний момент. Можна не вставати, але послухати. Переможцем національного конкурсу «Благодійний крок» в номінації «Транснаціональна компанія» стала компанія «McDonald's Ukraine Ltd». Переможцем в номінації «Компанія вітчизняна», компанія «Середній бізнес», «Великий бізнес» стала компанія «Концерн ГАУ «Нафтогаз». Переможцем в номінації вітчизняна компанія «Середній бізнес», товариство «Обрій Ltd». Малий бізнес, агрофірма «Земля», фізична особа, підприємець, Роченко Ольга Петрівна, бізнесмен Когутяк Юрій Іванович. Корпоративний благодійний фонд, Хмельницький регіональний благодійний фонд, зміцнення громад, благодійна організація, Міжнародна благодійна фундація «Очі дім», представництво Міжнародного благодійного фонду, Міжнародний благодійний фонд Потопаєвої Вінницької області, приватна особа благодійник Тупілко Віктор Петрович і Шпедов Дмитро Юрійович, громади, колектив і неформалізована група, Національний університет банківської справи Національного банку України, дитячий юнацький колектив, молодіжна група, студентська рада Черкаського інституту банківської справи Національного банку України. Також є декілька спеціальних призів. Це є за інноваційність благодійності, фонд «Планета за його допомоги», за навчання дорослих заради покращення їх життя, Міжнародний благодійний фонд організації добробуту громад, за розвиток благодійності на селі, фонд «Терра Деї», Закарпатський сільськогосподарський дорадчий центр, за благодійність у сфері культури, благодійний фонд Сергія Терещука, медіа і благодійність, це краще скаже наш представник медіаради, тому що саме медіарада подавала до журі ці пропозиції. В системі висвітлення благодійної діяльності друкованих медіа, медіарада 2011 року визначила, що цього приза і цього звання достойна редакція «Люди» газети «Сьогодні». Якби газети «Сьогодні», незважаючи на той конфлікт, який останнім часом розгорнувся довкола цього видання. Зокрема, медіарада відзначає проєкт «Малюк шукає батьків». Це проєкт системний, неодноденний. Зважаючи на те, що газета має величезний тираж, зважаючи на те, що вони робили це і послідовно, і достатньо масштабно, ефект цього проєкту надзвичайно великий. Дуже багато батьків, які знайшли своїх дітей, і дуже багато малюків, які все ж таки мають шанс мати батьків. Це номер один. Номер два. За активне телевізійне висвітлення громадських та благодійних ініціатив відзначаємо «Вікна новини» канал СТБ. До речі, цього року СТБ взяв найбільше призів на телетріумфі. Очевидно, не даремно. Наступна позиція – активне радіо висвітлення громадських та благодійних ініціатив і Національна радіокомпанія України, а саме редакція освітніх і художніх програм. Я абсолютно переконана, що маючи таку довгу історію і такий довгий досвід своєї діяльності, Національна радіокомпанія абсолютно заслужено отримає цей приз благодійних кроків. І за системне висвітлення благодійної діяльності в інтернеті ми визначаємо мережу українських новин «Кореспондент». Будемо вітати переможців, але сподіваюся, що все ж таки вибір наступними роками ми матимемо набагато більше. Дякую.